Постійте, будь ласка, я вас прошу. Що ти робиш, блядь? Що ти робиш? Куди ви їдете нахер? Куди їдете? Стій! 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 Зупиніться! Я народний депутат Олег Ляшко. Скажіть, будь ласка, що ви робите зараз оце? Товариш полковник, поясніть, будь ласка, що ви зараз робите? Виповняємо свої обов'язки. Всі ваші обов'язки полягають у тому, щоб бити людей, народного депутата бити, як ваші хлопці побили, так? Оце ваші обов'язки. Мовчите. Совісті у вас немає. Ви за це будете відповідати. Те, що ви робите, це кримінал. Це кримінальна відповідальність. Це машина народного депутата. Це моя машина. Це моя машина. Тихо, тихо. Прошу не трогати мою машину. Бо ви будете за це відповідати. Це моя машина. Ви не маєте права цього робити. Ви не маєте права цього робити. Хлопці, це машина народного депутата Ляшка. Пацани, бля, ви не маєте права цього робити. Куди ти толкаєш? Це машина народного депутата Ляшка. Я вимагаю від вас зупинитися. Це машина народного депутата Ляшка. Двері. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права цього робити! Ви не маєте права цього робити! Руки вберіть! Це машина моя! Це моя машина! Руки вберіть! Це моя машина! Ви не маєте права цього робити! Руки вберіть! Це моя машина! Руки вберіть, сказав! Ви не маєте права цього робити! Руки вберіть! Руки вберіть! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Це моя машина! Я народний депутат Ляшко! На що ж ви, блядь, готові? Ви не маєте права! На що ви готові? Ви не маєте права! На що ви готові, блядь? Хлопці, ви будете відповідати, це кримінал! Те, що ви робите, це кримінал! У вас ж, блядь... Ви не маєте права цього робити! Ви не маєте права робити цього! Я вас попереджаю! Це машина моя! Я народний депутат Ляшко! Відійди з дороги! Олексій, відійди! Давайте в сторону! Обережно! Слухайте, хлопці, ви вчиняєте злочин! Ви вчиняєте злочин! Те, що ви робите, це злочин! Розверніть КамАЗ! КамАЗ розверніть! КамАЗ! Розвертайся! Розвертай! Розверніть КамАЗ! Розверніть! Подонки! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Фіксируй його дійсно, як він б'єт солдата! Да, а ви що робите? Ви б'єте теж! Ви робите незаконні дії! Ви робите незаконні дії! Ви робите незаконні дії! Це народ... Це Андрій Лозовой! Ви не бийте людей! Полковник! Андрій. Андрій Лозовой. 5 років тюрми, я кандидат народні депутати. Руки прибери. Яку владу захищаєш? Ви як поймав репресійний вік, Мікола? Ні, давайте по ділу викинемо оттуда. Слухай, я тебе викину через мій труп. Ти викинеш мене. То мій водій. Ти викинеш його, викидай. Я Ляшко. Сука, ти куди на депутата руки піднімаєш?
Це не солдат, це фашист. Не трогайте солдата. Полковник, ви згадаєте нашу зустріч. Ага, давай, давай. Народному депутату Ляшку. Піздюлей хоч, да? Давай. Герой. Герой. Ось цей герой. Це моя машина. Це моя машина. Руки прибрав, я сказав. Це моя машина. Хлопці, ви вчиняєте кримінальний злочин. Я народний депутат України Олег Ляшко. Я вас попереджаю. Ляша, стій! Ви вчиняєте... Стій! Стій! Подонки. Подонки. Андрій, обережно. Так, приберіть, не трогай мою машину. Не трогайте. Давай! Що давай? Що давай тобі? Руки вберіть. Руки вберіть, не трогайте машину. Слухай, ти на кого? Не трогай, Андрій. Ви не маєте права бити.